Скандал навколо свавілля Державної фіскальної служби Дніпропетровщини набирає обертів. Історією з рейдерським захопленням оливи на мільйони доларів та викраденням її власника податківцями зацікавилися перші особи країни. Питання беззаконня ДФС контролюватимуть президент та прем'єр-міністр про резонансну справу. В матеріалі моїх колег. Хотіли, щоб я підписав їм свою фірму, віддав їм свою фірму і розказав всі счета. І сказали, що треба з ними проїхати. Вони вгрожали. Фіскальний скандал на Дніпропетровщині спалахнув наприкінці травня. Тоді був викрадений 29-річний підприємець з Дніпра Кирило Суворов. Про те, що майже місяць у полоні його тримали працівники податкової, чоловік розповів сам після втечі. Головний організатор викрадення – Сергій Пеньков, перший заступник голови ДФС Дніпропетровської області. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, в підвал, ще где-то. Но ми розуміємо, що це завтра, от це все буде розворот в отношении нас, що ми там його содержали. Ми його просто селим на одну із баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прийде, просто він там живе. Він публічно сам заявляє про своїй усвідомленості з цим ділом до маленьких подробностей. Не викликає сумнівів, що в этой рейдерской преступной атаке на компанию прослеживается четкая вертикаль, начиная от оперативных сотрудников, которые фактически задерживали, удерживали начальник следственного управления и руководитель налоговой милиции Днепропетровской области Сергей Пеньков, а может быть и выше. Попри зізнання та докази у викраденні людини з метою наживи рейдерським шляхом, пан Пеньков і далі продовжує займати свою високу посаду, тероризуючи дніпровський бізнес. Свавілля та корупція високопосадовця обурили громадськість. До справи долучилися правозахисники та активісти. Регіонами прокотилася хвиля мітингів і пікетів. Безстрокову акцію протесту правозахисники влаштували під управлінням ДФС у Дніпрі. Вже другий тиждень пікетують активісти і біля головного управління фіскальної служби у Києві. Щодо відставки пана Пенькова, перша піднімаю руку і осуджую за те, що було затримано Суворова Кирила. Прекрасна, чудова людина. Ми народ проти корупції, прийти сюди до Державної фіскальної служби України для того, щоб Пенькова Сергія Володимировича звільнили з посади, прийняли проти його провадження, чому до сих пор він знаходиться на роботі. Голова фіскальної служби України Власов вже подав відставку. Але чому Пеньков на роботі? Як з'ясували правозахисники, головний інтерес Пенькова у привласненні цінного вантажу, який зберігається у Миколаєві. 11,5 тисяч тонн базової оливи, вартістю понад 7 мільйонів доларів. Імпортувала мастило дніпровська компанія «Soft Oil», яка належала викраденому Кирилу Суворову. Першим клопотанням у суді податківці домоглися арешту оливи. Втім, ця ухвала була скасована апеляційним судом. Попри це, вже третій тиждень поспіль працівники ДФС вигадують все нові приводи, аби не дати законному власнику компанії «Soft Oil» вільно розпоряджатись власним майном. По моєму мненню, це звіння одної цепи, зв'язаної з похищенням директора, з зберіганням його, по суті, під стражею в течение трьох тижнів і бажанням арештувати і в подальшому просто банально похитити це масло. Це от звіння одної цепи, це так усматривається. На даний момент количество процессуальных нарушений грубейших, оно просто зашкаливает. Ну, чтобы вы понимали, на данный момент в производствах разных судов находится 4 ходатайства о наложении ареста на это масло, инициированных налоговой милицией. Ну, это нонсенс. Рішення про арешт оливи виніс індустріальний суд Дніпра. Активісти громадської організації «Стоп корупція» з'ясували. Податкова міліція має тут родинні зв'язки. Син слідчої судді Бельченко – підлеглий одіозного фіскала Сергія Пінькова. Оскільки навіть вона є матір'ю працівника уповноваженого ДФС, вона мала сама заявити самовідвід. Але чомусь вона це не зробила, вона думає, що так воно буде правильніше і таким чином вона порушує закон. Також ми дізналися, що розглядається ще 5 відводів стосовно судді Бельченко з приводу розгляду клопотань щодо даного кримінального провадження, саме за накладення арешту та інші вчинення процесуальних дій відповідно працівниками ДФС.
Про детективну історію та головну роль у ній пана Пінькова тепер знає президент. Інформацію про фіскальне свавілля Володимиру Зеленському передали представники стоп-корупції наприкінці минулого тижня. Глава держави записав прізвище заступника голови ДФС Дніпропетровщини і пообіцяв вжити необхідних заходів. Піньков віддав злочинний наказ. Хто головний виноват? Піньков. Перший заступник голови фіскальної служби Дніпропетровської області. Не знаю. Большое спасибо. Дякую. Вже в понеділок до офісу управління фіскальної служби Дніпропетровської області навідалися силовики. У будівлі ДФС слідчі Держбюро розслідування провели обшуки на підставі двох відкритих ДБР кримінальних проваджень за фактами корупції та викрадення податківцями людини. Сьогодні ж у Києві правозахисники та представники громадських організацій влаштували мітинг під Кабміном. Просили урядовців втрутитися в ситуацію з фіскальним скандалом. Через резонансну справу під час засідання уряду вислухати активістів особисто пообіцяв прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Запевнив, питання беззаконня Сергія Пінькова візьме під особистий контроль. Пан Піньков віддав злочинний наказ утримувати в полоні директора підприємства «Soft Oil», яке закупило оливу на 7 мільйонів доларів, перевезли її в порт в Миколаїв. І вони віддали, пан Пінько віддав злочинний наказ своїм підлеглим, щоб вони утримували цього директора, щоб він переписав підприємство на підставних осіб з метою незаконного заволодіння. А він зараз працює це? Так. Це, я так розумію, якщо перший заступник – це податковий, це керівник це податкової? Це податкової міліції. І він працює вже? Працює. Служба взагалі ліквідується? Зараз утворено дві нові служби. Да? Це податкова служба, яку очолив Сергій Верланов, і Макс Нефьодов очолив митну службу. Тобто вони роз'єдналися. Чим я можу допомогти? Що потрібно зробити? Можливо, якісь управлінські кадрові рішення прийняти. Хорошо. Щодо того, що цю людину звільнити і всіх, хто причетний до цієї ситуації, як мінімум відсторонити. Я позаймаюся цим питанням. Дякую, що ви мені повідомили і правильну справу робите. Враховуючи резонанс та контроль цього питання, першими особами країни відсторонення Сергія Пінькова – лише питання часу. А у разі доведення слідством його участі в рейдерському захопленні і викраденні людини, йому світить загратиме не один десяток років. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».